провести в останню путь свого сина хочуть і батьки із Волині, однак не можуть. Чоловік вже похований чужими людьми, більш того, на могилі табличка із іншими іменем та прізвищем. Мирослав Столярчук зник під Іловайськом. Його переплутали із іншим військовим і поховали на Вінниччині. А перепоховання виявилося справою дуже непростою. Потрібна ціла купа різноманітних паперів та навіть рішень судів. Мирослав Столярчук із села Підгайці, що під Луцьком, на фронт пішов добровольцем. Служив у спецпідрозділі міліції «Світязь», який воював на Донеччині. Востаннє дружина говорила зі своїм чоловіком 28 серпня. Тоді він був під Іловайськом. Він передзвонив, мені був дуже спокійний. Я розплакалася, питалася, як там, бо ми знали вже ситуацію, що тиждень нема підкріплення і їх обстрілюють, вони в оточенні. Він мене заспокоїв, сказав, що все буде добре, що вони будуть прорватися, бо якщо не прорвуться, то там буде братська могила і всіх їх накриє. Спершу чоловік був у списках полонених, тож рідні вірили, що він живий. Але наприкінці листопада люди впізнали Мирослава на фотографіях загиблих. Ось цю фотографію нам прислали волонтери. Це тризуб, хрестик, який був у нього на тілі. По цьому ми зразу впізнали, що це його тризуб. Він перед від'їздом виплавив його, це срібний тризуб. Фотографії, говорять рідні, розвіяли будь-які сумніви. Мирослав таки загинув, але про всяк випадок люди здали ще й ДНК-аналізи. Прийшов висновок ДНК, де було написано, що я являюсь біологічною матір'ю 99,99, і висновок експерта, що дочка являється дочкою, і що тіло Столярчука Мирослава номер 3201 є Столярчук Мирослав Станіславович. Експертиза 99,99,94%. Це значить, що це є моя дитина. Але провести сина в останню путь мати зможе ще не скоро, адже Мирослава поховали зовсім інші люди. Ось його могила в місті Калинівка, що на Вінниччині. Замість Мирослава на фото 35-річний сержант В'ячеслав Катрич, боєць добровольчого батальйону «Миротворець». Він також не вийшов із Іловайська. Зовні чоловіки були схожі, тож навіть його рідний брат припустився помилки і забрав додому тіло зовсім іншого бійця. Ну які ж можуть бути сумніви? То що я вже не людина чи що? Звісно, у мене не було ніяких сумнівів. Чи що я спеціально це зробили ми, чи що, якщо це виясниться. Тіло В'ячеслава Катрича вже також знайдено. Він, як невідомий солдат, був похований у Запоріжжі. Невдовзі загибло мають віддати рідним. А ось Мирослава Столярчука перепоховають ще не скоро. Його сім'ї доведеться пройти кілька судів. І лише тоді люди зможуть провести чоловіка в останню путь. Оцей випадок, він є неординарним. І куди я не телефонував, такого ще не було, щоб вже захоронили. Ці висновки всі, вони повинні пройти через суд, рішення суду, щоб суд зобов'язав, визнав нашого бійця з спецпідрозділу «Світязь» помершим. Після того він зобов'язав ту відділ юстиції, який виписав свідоцтво про смерть на іншу особу, скасувати, а сільську раду, на території якої він проживав, виписати свідоцтво про його смерть. Загиблому Мирославу Столярчуку було 38. У нього залишилася дружина та двоє дочок 3 і 15 років. Найменший вже сказали, що тато із війни не повернеться, але дитина не вірить. Вона знає, що тато більш додому не прийде, що він завжди буде біля нас і дивиться на нас з неба, захищає нас. І знає, що в нас тепер дуже сильний ангел-охоронець. Вона знала, що він пішов на війну, бо завжди в неї, навіть як питаєшся, де тато, вона каже, на війні. Нині Столярчуки готують позов до суду. Вони хочуть нарешті отримати свідоцтво про смерть Мирослава і таки перепоховати героя війни у рідному селі із усіма належними почестями. Я хотіла б звернутися до всіх тих, хто там сидить в кріслах і зараз дивиться, щоб вони повернули мого тата і постаралися хоча б якісь зусилля приложили,